Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 19 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати вже відомий сорт швейцарської селекції. Серія Red Wolf. Осіннього терміну дозрівання під назвою Era. Сорт дуже гарний, середнього розміру. Вирощую його вже не перший рік. Зараз трохи хочу розповісти про мої враження по цьому сорту. Вирощувати можна, бо сорт врожайний. Бачите, врожаю багато. Дуже гарний. Довго дуже не зберігається в підвалі. Можливо, в холодильнику буде зберігатися набагато краще. Я його використовую і думаю, що його використовують, напевно, для переробки. От, наприклад, ми в цьому році робили сухофрукти з цього сорту. Ми були дуже вражені від смаку. Смак був просто обалдіть. На п'ятірочку. Кисленький, з ароматом, просто і гарні на вигляд. Самі зрізи отакі залишаються отакого кольору. Яблуня в мене привита на підчепі М9. Дає ось отакий врожай. Я його і нормував, але можна було не нормувати, бо бачу, що плоди все одно не крупні цього сорту. Ну, багато. Ось, отак. Краще, якщо для переробки, його, напевно, чіпляти на якусь середньорослу підчепу, щоб було більше врожаю. Вважаю, що буде дуже гарний з нього сок. І так само його можна мішати, якщо робити сідр. Оцей сорт яблук. Я думаю, буде класно. Колись зроблю, попробую. Поки що використовуємо на пиріжки. Гарно, смачно і на сушку. Можливо, колись зробимо ще варені або джем з цього сорту. Тобто це переробний сорт. З мого ізобілія, яке є в моєму саду по яблукам, я б його в свіжому вигляді не їв би, бо воно кисле. Ну, це отакі враження. Зараз нарву, продегустуємо, бо мала попросила, обірви, папка, на цей, хочу зробити сухофрукти з цього сорту, іменно з цього. Вони дуже-дуже смачні. Ну, зараз продегустуємо його разом з вами. Так, отакий вигляд маємо яблука Era. Давайте побачимо, яка вага у нього. Сорт не крупноплідний. 120. Ого, я загнув 200 грамів. 135-127. Так, щось у мене глазомір трохи. Так, коротше, середня вага, бачу 100 грамів, грубо, 120. Не крупноплідний сорт. Так, давайте зараз побачимо, що всередині. Ми вже бачили, але все одно цікаво розрізати. Ось отака м'якуш кольором. Дуже гарно. Можна отак іще. Ось такий вигляд. Так. Вигляд дуже класний. Ну, по соку. М'якуш зараз тверда, бачите, сок червоного кольору. Ось отакий. Пробуємо на смак. Так, сам смак у цього яблука непоганий, але воно дуже кисле. Для мене, я так скривився, що ви б бачили б тільки. Чесно кажучи, ну, кислуватий, дуже кислуватий сорт. Тільки переробка. Для переробки супер. Для десертного, ні. Тільки не для їди. У пиріжки, во. Сухофрукти, во. Сок, я думаю, теж, во. І все інше класно. Но тільки не споживати так. Він лимон не такий кислий, як це яблуко. Але сам смак, сам присмак в нього дуже непоганий. Тільки що кислий. Ось такі враження по цьому сорту в мене. У кого якісь другі враження, можете відписатись. Буде цікаво послухати. А так, всім гарного дня. Дякую за увагу. До нових зустрічей.